Багато людей прив'язано до своїх домівок, до своїх, вони звикли жити тут, вони бояться якихось перемін, і іноді їх навіть не лякають постійні обстріли. Але все рівно вдається їх мовити. Безпека дітей на першу чергу повинна стояти у них. Вони всі згодні з цим. За допомогою волонтерів ми забезпечимо їх вивезення за територію Вовчанської громади більш безпечні міста. Давай, залазі, давай. Перший, другий, третій. Зараз мама прийде. Коли в п'ятницю позвонили, вони, в принципі, раді були, були довольні, тому що там в основному всі ж і сестра, і, да? Браті, сестри, я. Мішка, скільки це кашені? Ми шарахнули, ми ось перед тим, як нам позвонили, ми виходили на город, на той стороні, я не знаю, чи дома, чи сарай, щось горить, ми виходили, ідемо десь хор. Я не знаю, куди вони там попали, а вторий чуть трошки далі, на Чаплівку бахнула. Все на психіку впливає, на дітей, на всіх. І на старикову, і на молодіж, на всіх. Доброго дня. Сумки є якісь? Сумки є? Є, так. Давайте. Доброго дня. Ми з Нацполіції, спецпідрозділ. Все, виходимо. Так, давайте сумки, допомагаємо. Скільки у вас людей? Я з ребенком. Ви з дитиною? Вона з ребенком, ми все. Все, добре. Присаджуйтесь, будь ласка. Назад. Назад. Да, документи я з собою. Так, ви донесете, да, сумки? Добре. Базник. Здрасте. Хто їде, скільки? Здрасте, хто їде у вас? Мама з дочкою, да? Я їду. Все, добре. Да, я позвоню, мам. Все буде добре. Час добрий. Так, де дітки? Ага. Сейчас двоє дітей в долі побігли, секундочку. Двоє, троє. Один чоловік не заходить в такий туалет. А твоя шапка? Давай, бери малого на руки в себе. Садись його на руки. І ще когось. Бери Нікіту на руки. Забирайте сумки. Так, ставим. Где? Подходи. Давай. На. Все.